Я хочу подякувати керівництву міської ради за таку належну організацію інформаційних заходів у місті Долині. В Калузькій районній військовій адміністрації створена робоча агітаційна група за участю профільних представників структурних підрозділів райдержадміністрації, а також представників Національної поліції, Національної гвардії, Прикордонної служби України. Ця робоча група бере участь у таких інформаційних заходах для того, щоб довести до великої кількості людей про той проект штурмові бригади, який реалізується сьогодні в нашій державі з ініціативи Міністерства внутрішніх справ. Відвідали підприємство, яке займається охоронною діяльністю. І дуже приємно, що сьогодні на черговій зустрічі в Долинській територіальній громаді ми мали змогу поспілкуватися з колективом, почути ті питання, які цікавлять людей щодо формування штурмових бригад. Я би хотів подякувати керівництву Долинської міської ради, тому що на всіх підприємствах, установах, де ми побували, це була дуже велика аудиторія, і приємно, що до такої великої кількості людей ми мали змогу донести ту інформацію про формування штурмових бригад. Для того, щоб виявити людей, які готові винятково на добровільних засадах долучитися до штурмових бригад, взяти участь у звільненні південних та східних частин України від російського окупанта і якомога швидше наблизити ту перемогу, яку давно вже очікує наш український народ.